Простір саме тут є осередком дружньої допомоги вимушеним переселенцям із Мелітополя. Тут можна отримати гуманітарну допомогу, інформацію щодо працевлаштування і юридичну консультацію. Наш центр працює з 15 червня, і по запитам людей ми бачимо, що людям не вистачає саме комунікації з своїми мелітопольцями, з такими ж самими, як самі. Тому наш сьогоднішній захід саме комунікаційний, наєднання. Через вимушений переїзд найбільше постраждали діти. З ними тут займаються волонтери та психологи. Окрема програма в нас запланована саме для діток, оскільки їх друзі залишились там, в Мелітополі. Дітки найбільше страждають від недостачі цієї комунікації. Батьки залюбки приводять до нас в центр своїх дітей, з ними бавляться наші аніматори. На сьогодні діють майстер-класи з орігамі, плетіння патріотичних стрічок, малювання спільної карти побажань для нашої країни. Ми водимо ці стрічки, то ми їх вирізаємо, пишемо. А потім клеїмо. Краще країна Україна. Вони побажання дають, слогани писали. Якраз так, щоб створити на мапі України. Ось у нас жовто-блакитна така мапа з їх сердець, любові до своєї країни. Більшість мелітопольців, які звертаються до центру, ще не оговтались від травматичних подій, каже психолог Владислав. Тому рекомендує не закриватись у собі, тим паче, якщо маєте дітей. Дитяча психіка гнучка сама по собі. Тому я з ними малюю, ліпимо з пластиліну, розмовляємо. Дітям треба пояснювати, що вони вже знаходяться в відносній безпеці, те, що вони вже виїхали з тих територій, там, де становиться для них хоч якась загроза, тут ще спокійніше. Можна приходити ще на декілька сеансів, щоб, якщо людині не допомогло перший сеанс, то можна ще приходити на інші. У нас дуже гарні люди, можна є з ким поговорити. 10-річна Олександра, наприклад, щодня відвідує центр разом із мамою. Тут дівчинка почуває себе у безпеці, вже знайшла друзів і вірить, що рідне місто скоро звільнять від окупантів. Да, на день відкриття я прийшла, вже подругу себе знайшла. Тут аніматори приходили, пісні всякі поють. За орігами робимо. Вірю в ЗСУ. Да. А 12-річний Ярослав остаточно впевнений – мелітопольці скоро повернуться додому. Просто хочу сказати, що всім привіт і щоб ніхто не грустив по дому. Все одно рано чи пізно всі будуть там. Тож, як-то кажуть, вустами дитини говорить істина, а значить Мелітополь завжди був, є і буде Україна. Маргарита Компанієць, Артем Герасимов, ТВ5.